25 кілометрів пішки паломницького шляху здолали прочани до чоловічого монастиря святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Хресний хід проводився вдруге і стартував біля кафедрального храму преподобної Параскеви Сербської у Чернівцях. Цього року хресний хід присвятили єдності України, встановленню миру і об'єднання всіх православних церков країни в одну помісну церкву. Паломники вирушили від храму преподобної Параскеви Сербської, тримаючи в руках банери звернення до святого Пантелеймона словами з молитви про Україну і закликом «Єдина держава, єдина церква». Чоловічий монастир святого Пантелеймона у селі Шепинцях з кожним роком набуває все більшого духовного значення для православних. Ікона цілителя, великомученика цілителя Пантелеймона. Я її взяла з собою, я хочу дати її рідним. Хай вона їх лікує, береже. Відстань у 25 кілометрів можна подолати за 6 годин. Утім, паломники робили зупинки у храмах на шляху до монастиря, щоб помолитися за Україну та перепочити. Перша зупинка у храмі святого Михаїла у Ленківцях. Церкві вже виповнилося 130 років. Вона повністю дерев'яна. Прихожани нещодавно зробили капітальний ремонт. Замінили покрівлю, але стіни, які засвідчують історичну важливість, не чіпали. На подвір'ї храмові служили молебень і влаштували застілля з канапками. Приготували водичку, там трошки перекусити, хто має бажання, а саме головне – зайти в храм, помолитися, відвідати його і відпочити, звичайно, в такій далекій дорозі, яку ми сьогодні йдемо. У колоні паломників більше жінок. Є й такі, які вперше наважилися на пішу подорож. Просю Бога за нашу Україну, щоб у нас наставило мирне життя, щоб були здорові наші діти і внуки, щоб ми жили і процвітали у вільній, незалежній Україні, і щоб нам Бог допомагав. Чимало буковинців діставалися до хресного ходу з інших районів Чернівецької області. На шляху до монастиря у колону прочан вливалися люди з навколишніх сіл, навіть матері з дитячими візками. У монастирі зустрів прочан настоятель архімандрит Марк. Йому передали святу Євангелію, яку несли священники всю дорогу. Біля монастирського храму розпочався молебень, під час якого віряни змогли приклонитися мощам 60 святих угодників, які постійно зберігаються у монастирі. Завершив молебінь митрополит Чернівецький і Буковинський Данило. Нехай за молитвами святого великомученика Пантелеймона Господь Бог дарує вам ті ласки, яких ви потребуєте. Хто має неспокій в домі, нехай повернеться і принесе мир цього монастиря. Наступного дня, у день пам'яті святого Пантелеймона, в монастирі звершили літургію і освятили воду. Чоловічий монастир святого Пантелеймона славиться своїми цілющими джерелами, які течуть до однієї невеликої водойми, у якій водиться навіть вибаглива до води форель. У звичайні будні до джерел приїздять люди, щоб набрати або спожити монастирської води, бо вважають її корисною. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.